У Великобританії був зафіксований новий варіант коронавірусу SARS-CoV-2. 18 грудня у цій країні посилили карантинні обмеження, а 20-го ВООЗ закликала європейські країни посилити контроль у зв'язку з цими подіями. Це сталося буквально в перші дні після виходу мого попереднього відео про ковід, де я говорив про те, що на той момент серед безлічі мутацій не знайшли таких, які були б новими і корисними для вірусу, але все може бути. І от вже нова інформація. Даних поки недостатньо, повідомлення у ЗМІ доволі панічні, що для нагадування про дотримання правил безпеки може і добре, але в першу чергу я на цьому каналі прагну до коректності та точності. Тому з'ясуємо, що відомо на даний момент. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Перше. Більшість ЗМІ вирішили винести в заголовок найбільш страшну фразу. Борис Джонсон, зокрема, говорив, що новий варіант може бути на 70% більш заразним. Це дійсно серйозно, я не сперечатимусь. Але наразі прямих доказів цьому немає, є лише результати математичного моделювання. Про це майже ніхто не пише. Але дійсно схоже на те, що заразність буде вищою. Але що означають ці 70%? Просто кидати в людей цією інформацією якось тупо, її можна розуміти як завгодно. Розбираємось. Коефіцієнт заразності позначається R. Це базове репродукційне число. Якщо для певного віруса воно дорівнює одиниці, то в середньому кожна хвора людина заражає ще одну людину. Якщо більше одиниці, то кількість хворих зростає. Звісно, на цей показник впливатимуть обмеження та рівень дотримання правил безпеки. SARS-CoV-2 без жодних обмежень має R на рівні 3 в середньому. У Великобританії його вдавалось втримувати в середньому на рівні 1,1-1,2 з відмінностями в окремих регіонах. А новий варіант, за прогнозами групи вчених NERVTAC, може збільшити ці показники на діапазон від 0,39 до 0,93. Тобто з 1,1 може стати від 1,5 до 2. А щоб краще зрозуміти вплив коефіцієнту заразності, можете скористатися онлайн-моделюванням епідемій на сайті Guardian та нарешті відчути себе Білом Гейтсом чи хто там, на думку конспірологів, за усім цим стоїть. Налаштовуючи різні параметри, можна спостерігати різні сценарії поширення інфекції. Посилання залишу в описі, там же будуть лінки і на першоджерела. Що ще? Серед тисячі людей, інфікованих новим варіантом, є 4 підозри на повторне зараження. Але поки порівняння з попередніми збудниками хвороби не було, тому це ще не підтверджено. Також наразі не схоже, що новий варіант частіше призводить до тяжкого перебігу чи смерті. Але за рахунок підвищеної заразності, якщо вона підтвердиться, кількість смертей може зрости. Нагадую, що летальність – це відношення числа померлих до кількості хворих. А смертність – це кількість смертей в певній популяції. Тобто навіть якщо новий варіант не матиме вищої летальності, смертність може збільшитись. Ще важливо розуміти, що поки не зрозуміло, за рахунок чого цей варіант, можливо, став більш заразним. Реплікується більше вірусних копій, чи він якось інакше розподіляється в тканинах. Це ще треба буде з'ясувати. Чи вплине ця мутація на ефективність вакцин? На 100% сказати неможливо, але поки експерти сходяться на тому, що ця зміна не матиме критичного впливу та імунна відповідь, сформована вакцинацією, спрацює. Але якщо мутацій ставатиме більше і вони стосуватимуться саме S-білків, з яких складаються шипи коронавірусу, тоді може виникнути ситуація, яка вимагатиме оновлення вакцин. Тут і стає зрозумілою перевага сучасних МРНК-вакцин, про які на каналі є 2 відео, посилання є в описі. Справа в тому, що оновити генетичний матеріал, який транспортують такі вакцини, можна просто і швидко. Але загалом для таких реакцій треба посилювати можливості секвенування геному коронавірусу, тобто його генетичного аналізу. Цілком ймовірно, що цей варіант поширений не лише у Великобританії. Про окремі такі випадки повідомляли і в інших країнах. Може так статися, що у Великобританії просто рівень дослідження геному SARS-CoV-2 на тому рівні, щоб фіксувати ці мутації першими. Але знову ж таки, це наразі лише припущення. А перед тим, як продовжу, хотів би подякувати усім, хто долучається до фінансової підтримки каналу. Підготовка відео у ситуації, що швидко змінюється, доволі складна справа. І мені важливо розуміти, що це комусь потрібно, що ви цінуєте це настільки, що готові підтримувати гривнею. Дякую кожному із вас, це дійсно важливо і корисно. Для охочих долучитися інформація є в описі. Як же сприймати всі ці новини?
Ну, по-перше, це дійсно нагадування про те, що вірус нікуди не подівся і пандемія ще далека від закінчення. Дотримання соціальної дистанції, обмеження контактів та правильне носіння масок має залишатися в пріоритеті у кожного. Це стосується і тих, хто перехворів. Так, підтверджених випадків реінфекції досі небагато, але ризикувати точно не варто. Є купа змінних, які неможливо врахувати, тому ви теж маєте захищати себе та оточуючих. Ризик повторної інфекції наразі хоч і невисокий, але не нульовий. Ситуація з новим варіантом може підтвердитися у найгірших сподіваннях, може лишити все як є або мати незначний вплив. Це все впливає на масштабні протиепідемічні дії, але не на персональні. Не втрачайте пильність. Ще зарано. Ну і будьмо готові до нових конспірологічних припущень для пояснення усіх цих подій. Тому залишаємо розум холодним, не сприймаємо новини емоціями, перевіряємо першоджерела, намагаємося усвідомити реальний сенс того чи іншого факту. Нагадую, що інформація швидко оновлюється, тому будьте особливо уважні. Не забудьте вподобати та поширити це відео, а мене звати Артем Албул і я – клятий раціоналіст.